У пунктах вакцинації з'явився Pfizer, проте використовують його із пріоритетом для другого щеплення. Загалом наразі для щеплення пропонують Pfizer, AstraZeneca та CoronaVac. Також є Moderna, але лише для ревакцинації, тобто другої дози. За словами лікарів, наразі пункти масової вакцинації працюють у традиційному для вихідних режимі, проте самих відвідувачів вже поменшало, порівняно з попередніми тижнями. Фахівці пов'язують це зі зміною погоди та сезонними захворюваннями. Меньше. Ну, сейчас уже начался осенний период, когда очень много уже у людей ОРЗ. И для того, чтобы человек вакцинировался, он должен быть 2 недели здоров. Вот. А, тем более перепады сегодня. Вчера было жарко, сегодня холодно. Оделись не по погоде, заболели. Поэтому, да, к сожалению, вот осенний уже спад начинается. На Ланжероні приходить суботник. Волонтери організації «Чиста Одеса» та містяни взялися за прибирання схилів. На додачу на заході роздають безоплатні екосумки усім охочим. Як жартує один з організаторів суботника Павло Дашук, такі сумки не лише зменшать негативний вплив поліетиленових пакетів на довкілля, а й значно полегшать роботу волонтерам. Мы сегодня бесплатно подготовили большое количество экосумок, прочных, красивых, которые выступят как альтернатива вот этим пластиковым кулькам. Это модно, стильно, между прочим, красиво и очень экологично, потому что это сумка многоразового использования, а время использования вот этого пластикового пакета где-то 8 минут. В среднем ими пользуются все, и их тучи везде, этих пакетов. Зазначу, у заході також взяли участь члени громадської організації «Молоді інваліди». За словами однієї засновниці Ірини Габерстро, таким чином вони намагаються наголосити на тому, що особи з інвалідністю можуть і мають бути такими ж членами суспільства, як і всі інші. А девізом організації є «Завжди допомагай тим, хто слабше». Вместе с ребятами с инвалидностью, подростки и молодые люди. Мы уже третий раз участвуем в этой акции, то есть мы как неравнодушные одесситы пытаемся поубирать, пытаемся помочь городу, привлечь внимание, что не только здоровые могут убирать, а такие же, как и мы. То есть все неравнодушные, хотим, чтобы наш город был хороший, чтобы наш город был чистый. Девиз нашего коллектива – помогай тем, кто нуждается больше тебя. Поэтому мы стараемся принимать участие во всех акциях, которые идут на пользу. Святкові заходи, присвячені Дню народження Одеси, тривають. Сьогодні в парку Горького для відвідувачів організували виступи музичних колективів, лекції з цікавими фактами про місто, вікторини, конкурси та фотосушку. Для найменших також підготували частування, ігри та розваги. За словами відвідувачів, заняття на святі знайдеться для кожного. На фотозоні фотографувались, там майстер-класи теж, пончики робили, ліпили. Ось тут вот... Вот и поделки тоже делали дети. Очень хорошо, мне очень все нравится. Детям много фотозон, много мастер-классов бесплатных. Очень нравится. Організатори зазначають, такі розваги вкрай важливі для людей, адже іноді просто необхідно відволіктися від повсякденних справ і просто відпочити. За словами учасників свята, свої виступи та програму вони готували заздалегідь, аби люди могли із задоволенням насолодитися виступами. Классный праздник в честь Дня города. Сегодня прекрасная погода, дети счастливые. Мои ученики уже выступили, получили даже подарочные сертификаты от организаторов. Хочу поздравить всех с этим прекрасным праздником. День города нашего замечательного, красивого, колоритного и самого веселого, самого душевного города в мире. А волонтери проєкту «Двір сцени» зібралися на Жуковського, 43, аби створити міні-театр для малечі. Нагадаю, арт-простір для дорослих за цією ж адресою створили ще у 2017-му. «Двір сцени» став ще одним подарунком до Дня народження Одеси, адже його відкриття прийшло саме 2 вересня. І вже в той самий день там провели перший концерт. А от сцену для дітей планують зробити у вигляді шафи. Долучитися до проєкту може кожен охочий. Двір сцени – це такий не дуже звичайний двір, в нас навіть 2 сцени вже. А сьогодні за допомогою Бури, дякуючи Буру, ми будемо робити ще і дитячий напрям розвивати в нашому дворі і збудуємо шафу для дитячого театру. Сказали, що буде 12 дівчаток та хлопчиків, які дуже активні, і до 6 вечора ми будемо все будувати, чаювати і весело проводити час.
У місті планують встановити майже півсотні нових зупинок. Згідно з сайтом державних закупівель «Прозоро», департамент транспорту, зв'язку та організації дорожнього руху оголосив 45 тендерів на облаштування зупинок громадського транспорту. Кожна з них вартуватиме місту приблизно 105 тисяч гривень. Тобто загальна вартість робіт складе більше 4,5 мільйонів. Додам, що з якихось причин чиновники оголосили 45 окремих тендерів на кожну зупинку окремо, замість одного – загального. Тобто на оптову вартість закупівлі можна не розраховувати. ЗМІ називають очікувану вартість завищеною. Одеська область не відповідає критеріям зеленої карантинної зони. У Міністерстві охорони здоров'я повідомляють, що від початку вересня в Одеській області збільшилася кількість госпіталізацій через COVID-19. Відтак, 1 вересня цей показник склав 70%, 2-го – 51,5%. Для відповідності критеріям зеленої зони він не має перевищувати 50%. Додам також, що наразі Одеська область є одним з лідерів за кількістю нових випадків захворювання на коронавірус. Кількість випадків захворювання на новий штам коронавірусу «Дельта» в Одеській області сягнув 60. Про це повідомляють в МОЗ. Загалом у всій країні таких випадків зафіксували 855. В Мінохорони розповідають, відповідно до статистики, ризик госпіталізації зі штамом «Дельта» вдвічі вищий, ніж із «Альфою». Додам, нещодавно фахівці заявили про новий штам коронавірусу «Мю». Це колумбійський варіант коронавірусу, який швидко мутує. Наразі прогнозується, що він може стати стійким до вакцин. А в Ізмаїлі відкриють нову ПЛР-лабораторію. За даними порталу державної закупівлі «Прозоро», очікувана вартість робіт – майже 24 мільйони гривень. А саму лабораторію планують обладнати в одному з корпусів Ізмаїльської міської центральної лікарні. Зазначу, підрядника обрали за спрощеною процедурою. Ним стало приватне підприємство «Родник». Додам, в облраді також планують будівництво нової ПЛР-лабораторії. Її хочуть побудувати на території обласного шкірно-венерологічного диспансеру на вулиці Академіка Воробйова. 15-річний хлопчик, якого збила автівка на проспекті Шевченка, помер у лікарні. Лікарі провели декілька операцій, проте не допомогли. Це не допомогло. Нагадаю, 31 серпня на проспекті Шевченка водій розігнав свою автівку до 150 км на годину і не встиг загальмувати перед хлопчиком, який переходив дорогу. Срібна призерка Олімпіади в Токіо, одеситка Анжеліка Трилюга, отримала ключі від новенької квартири. Цікаво, що спортсменка у бургу не залишилась. У відповідь вона вручила представникам міської влади свою медаль, наголосивши на тому, що це не лише її заслуга, а й відзнака для всього міста. Зазначу, спортсменці 29 років, і це перша медаль України з карате. Окрім квартири, вона також отримала грошову винагороду від облради і орден княгині Ольги другого ступеня від президента. А в Одеському аеропорту вже розпочав свою роботу довгоочікуваний телескопічний трап. Як повідомляють у прес-службі аеропорту, перший рейс, якому довелося його випробувати, став рейс «Стамбул-Одеса-Стамбул». Зазначу, такі трапи дають змогу здійснювати висадку і посадку пасажирів безпосередньо з повітряного судна в термінал аеропорту, що особливо зручно в несприятливих погодних умовах. І на цьому митці у мене все. Наостанок додам, що у будні програми «Підсумки лайв» виходить в ЕТР о 20:30, тож не пропустіть. Ну, а я повернуся до вас зі свіжим випуском новин вже менш ніж за годину.